Леонко Вікторія, учениця 3 А класу, ліцею номер 1, місто Копичівці. Сонет Фа, Леся Українка. Фантазії, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття байдужий промінь зорі, збудила мертвих свіченоїх сна, мету вказала буйні хвилі в морі. До тебе обертаюсь я, сумна. Скажи мені, фантазія дивна, як помогти безмірним людським горі, як світ новий старого збудувати, як навчить байдужих почувати, як розбудити розум, що заснув, як час вернуть, що марний проминув, як певною мету вказати розпочливим. Фантазії порадь, як жити нещасливим.